Я поринув свою справу прямо де душа живе. Аби була гарна мрія, що мене так сильно пре. І ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і мені українець я. Занеси мене прямо в ліси. Занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера. Там, де думка потонула, тілом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх. Та навмисто нестиму хрестя. І ніколи не один, та я завжди для всіх. Це моя земля, мої люди. Коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу. Буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди. Коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу. Буду палати яскраво. Це для цибля пошти. Моя перша новина підлягає в тому, що почалася ажіотажка в всій Україні. Я коли їхав на Київ, бачив, черги стоять біля пошти. Всі хочуть поміняти лампочок. 5 лампочок звичайних міняють на 5 лампочок, які LED, які економні заощадні. От я побачив статтю, бачите, купив Україна молода, як, до речі, подорожала вже, стала не 10, а 20 гривень. Така у нас інфляція. Називається ця замітка, бачите, увімкнути ощадність. Але я хотів сказати, що ще до цибель не дійшла ця новація, але скрізь уже по Україні ці лампочки, виходить, покупають спеціально ті, які з вольфрамовим розжарювачем, і міняють на LED. Тільки можуть поміняти 5 лампочок, більше в електронну вводять базу даних, і ти більше не зможеш зміняти. Якщо тобі 3 лампочки, проводять як 5. Ну, я хотів згадати, що ця новація у нас була ще в Донецькому СІЗО. Нам така відома волонтерка, як Ольга Павлівна Якубовська, привозила лампи LED. І у нас вони були завжди. І ми ставили ті лампочки, і навіть коли були обшуки, у нас, ви знаєте, так називаємо шмони, то у нас крали ті лампочки, і потім в СІЗО появлялись наші лампочки. Скільки вона привозила лампочок, стільки до нас доходила, ми не знаємо. То така новація в мене ще була в 2017-2018 роках. То ми бачимо, що будемо міняти ті лампочки, і Україна стане заощадливою, то це дуже добре. Але там появляється коментарі, що тільки з вольфрамовим проводком міняють, більш не міняють. Якщо лампочка зіпсована, то вам її не поміняють. Тож так Україна вступила в новий етап, називаємо ощадливої електроенергетики. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій відео. Канал Галазюк UK News. Це була перша новина з циклу 5 хвилин. О, 5 новин за 5 хвилин, вибачте мене. І допомагайте мені фінансово, щоб знати новини оперативно. І я завжди буду держати вас в курсі. Новина з циклу 5 новин за 5 хвилин. Це те, що пункти незламності. Бачите, це ж дитсадочок в деревні Ціблі. Бачите, там за березки виглядає даже медвежонок олімпійський. Хотів вам розказати, що матеріал буду називати так, пункти незламності паперові, бо скрізь вони існують тільки на папері. Ну і виходить, якщо у школі була на Подолі, там було написано, що можна зарядити там мобільний чи гаджети свій тільки коли 24 години немає світла. А там вірове відключення, вони тривають хоч на добу, хоч 6 годин включають світло. Ну я був у фортеці незламності, це на вокзалі в Києві, а там, в общем, даже дуже смішно. Там виганяють усіх людей, у котрого нема квитка на потяги дальнього прямування. Тобто, звичайний зал, який був колись для пасажирів, які прямують дальнього прямування поїздів, преобразували в фортецю незламності. Звучить оголошення, всіх запрошуємо в фортецю незламності, всіх запрошуємо, а потім звідти тебе виганяють, навіть якщо в тебе є квиток на приміський потяг. Оці паперові фортеці незламності відкриті скрізь по Україні, тільки на бумагі. На них виділяються кошти, а потім вони, не одна жодна людина не може їм скористатися. Тож, бачите, і навіть в Циблях є ця незламність, яка на самом ділі є паперовою, і як все, що було компанії, які є і тривають в Україні. Ну і скільки ще будуть заробляти на нас ці крадії, ці наші можновладці, можна собі тільки гадати, тому що ми повинні виводити цих на чисту воду, щоб ці паперові фортеці незламності більше не відкривались по селах.
Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоканал. З вами був Галазюк Олег Дмитрович, Мирослав Тямущий. Підписуйтесь на мої новини. Галазюк і Кіньюз. Дякую вам за увагу. І сюжет з циклу «5 новин». За 5 хвилин це, бачите, Краївка. Біля траси, яка веде на госпіталь Центр ветеранів війни, з повороту траси на Черкаси. Бачите, там є коктейль Молотова. Я вам показую. Ось, бачите, це коктейль Молотова. Тут піджигають, бачите. Там знаходиться ріднина, бачите, тут характерна для госпіталя. Шприци всякі, бачите, там, що у вену перекачуючі системи. І це от тут колись була самооборона, і вона хотіла зупинити Путіна. Саме такими коктейлями Молотова був зупинений наступ на Київ, завдяки тому, що небайдужі люди в Ірпені, в Пущі-Водиці зупиняли танки ворога саме такими коктейлями. Але ж моя новина буде полягати у тому, що да, це я, Галазюк Олег Дмитрович, Мирослав Тямущий. У мене є власний канал Галазюк Ньюз. Підписуйтесь на мене. Що тут звільнили етаж у третьому корпусі для поранених з-під Бахмута. Там дуже важка ситуація зараз. Нам не говорять усю правду. І вже направили туди тероборону. Дуже великі потері, втрати. Майже з 50 людей тільки 3 залишаються живими. Троє живими чи пораненими. Такі важкі потері там під Бахмутом. І в цьому госпіталі, виходить, нарешті з квітня місяця припиняють прийом тих гусей, вони, ви знаєте, які були в Алжирі, тих вдов, дітей війни, інших наших льготників так званих, навіть афганців, будуть приймати тільки учасників АТО та учасників нашої війни, яка триває вже 9 років. І я хотів підтримати Бахмут, я там був в Бахмуті, ви знаєте, читав вірші, і та студія, де ми записували зі мною інтерв'ю, де я у Константинівці читав вірші Стуса, ви знаєте, приїхав із Донбас, зараз потерпає. Вчора узнав, що обстріляли Дружковку, дуже Іван Часов'яр, Бахмут, і ви знаєте, що готуються. Напад Путіна 24 лютого, я вже говорив, зараз ми знаємо, що під Сумами були мінометні обстріли, почалось пожвавлення, і ми чекаємо на важкі часи для нас. Тому тримаємося, будемо разом, будемо відганяти ворога, і ми переможемо, бо правда за нами, і Путін буде на палі, а я буду у себе вдома, у себе в Донбасі, повернусь до себе. А зараз я на березі. То підтримуйте мене фінансово, допомагайте мені, беріть приклад з Бугрова, Щербаченка Володимира та інших людей. Я Черкас, ну багато людей, Кущ та інші, які допомагають мені, мають пельмінися з Польщі, навіть з Канади. Підтримуйте мене, бо правда, тільки правда ми можемо перемогти ворога, цю брехню, яку, ви знаєте, і наша влада досі ще, це слабе звено, наша влада. Якби в нас була наша справжня влада, Чорновол, Рух та інші, у яких Україна в серці, то тієї війни би ніколи не було. Дякую вам за увагу. Це була моя новина. Завершальний сюжет з моїх поневірянь зі стоматологією. Бачите, за мною знаходиться стоматологія. Це МОЗ України, центральна лікарня. Ось бачите, ці мої зуби, які легендарні. Звідси аж два. Це з правого, а це з лівого. Отакі, блядь, зуби нам робить Зеленський, який пообіщав мені 4 роки назад, 3 роки, може, ну, 4 рік, зробити зуби. От я пообіщаю тут офіційно, що зараз йду в клініку, блядь, бачите, клюпив клей універсальний, фрох. Я почеплю ці зуби на клей, якщо мені відмовлять в лікуванні моїх зубів. Тому я вже замучився це робити, ви знаєте, що ця мафія стоматологічна заробляє на нас гроші, на нас, екс-полонених. І хотів вам сказати, що колись там Зеленський з бюджету виділили гроші, вони хотіли просто закупити стоматологічні матеріали наші, справжні, а потім нам поставити бушні, а на цю різницю покласти собі в карман. І той Угрін, який обіщав Резніков, і ціла купа цих стоматологів, це злочинці при владі, це наша стоматологічна мафія. То от, дякую вам за увагу, і ще хотів показати оцей тюбік кореги, бачите, мені купили в Феофанії.
Це все було лікування, там зуб один зробили. В цій Феофанії це наша сама головна клініка, куди нас направили перші дні після обміну. І так я залишився без зубів, не поїхав в Європу. А наш Асєєв там путешествує, бо він молодий, був навіть в Давосі. То я оголошую голодування через 2 місяці і буду лежати біля американського посольства. І хай вони лікують мені зуби. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій відеоканал. З вами був Мирослав Тямущий, Галазюк Олег Дмитрович. Читайте мене на Галазюк і Кінюс, допомагайте мені фінансово. До речі, наш Володимир Бугров ще перерахував мені 1500 гривень. Це ректор Національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую йому за це. Це моя новина з циклу «5 новин за 5 хвилин». Це сцена культура. Я тільки що відвідав фільм «Корсет», в якому дуже була захоплива гра головної героїні. Це австрійська королева Австро-Угорщини, Австро-Угорської імперії, яка Вікі Кріпс зіграла так чудово. І я раджу всім подивитися, бачите, цей жест цієї королеви. Вона все життя боролася з корсетом і з тим, що їй питалися нав'язувати роль тільки такої ряженої кукли. Вона хотіла волі. Так, як і всі ми. Ну, і тепер переходжу до головної новини. Це фільм, що в День закоханих, ви знаєте, День Святого Валентіна. І я хотів згадати іншу людину. Це мій дуже добрий друг. Це Олексій, який був зі мною. Ви знаєте, його Арієць по прозвищу на ізоляції. Це хлопець, який лікував людей. Ну, їм надягав корсети, коли їм ламали ребра на ізоляції. Догадайтесь, це Олексій Кусков, на якого подав заяву наша звізда Асєєв, да, що він його типу побив. Ну, ця людина лікувала людей там в ізоляції, а інші люди, такі як Асєєв, ці мокриці, писали про них доноси, строчили заманухи на своєму, як називають, ноутбуці, здавали людей в полон. Зараз вони в Давосі, зараз вони в Америці, зараз вони отримали Шельсковську премію, а повинні сидіти там, на нарах, десь і відбувати срок за те, що вони зраджували нашу батьківщину. Так що дякую тим людям, які зняли цей фільм. І «Корсет», якраз я вибрав цю тему, що нагадаю, що Олексій лікував там людей, він одягав ці корсети, які були, приносили там мами. І коли у людей ламали ребра на ізоляції, а тобто був це лікар, а інша людина гадував, догадайтеся, це наш Бражніков, який зараз в Парижі, і теж на нього написали донос. То люди, які там були в ізоляції, згадують їх добре, і як він один розносив їжу, гадував, інший лікував. Але ж наш Асєєв, який пальцем не поворухнув там, сидів і нічого не бачив, написав велику книгу, і зараз у нас звезда роз'їжджає по Європі та світу, пропонуючи лживу книгу про ізоляцію. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій відеоканал. З вами був Галазюк Олег Дмитрович. До речі, я зараз в Києві і, понятно, що пішов безкоштовно на цей фільм. Раджу вам подивитися фільм «Корсет».